кажуть, якщо Америка починає чхати, то решті світу, як мінімум, варто чекати на нежить. Але, слава Богу, з Америкою зараз все гаразд. Натомість друга економіка світу з населенням понад 1 мільярд 400 мільйонів людей зупинила стрімке зростання, має високий рівень безробіття і хаос на ринку нерухомості. Я зараз говорю про Китай, і це вже не чхання. На Китай припадала понад третина зростання світової економіки. Для китайця квартира, наприклад, це вкладення у майбутнє, а вони більше не купують квартири. Економісти сперечаються, мовляв, Китай рано списувати з рахунків, навіть якщо зростання вже не те, бо в нього є й інші мотори або драйвери економіки. Це інвестиції або експорт. Ну, а тут Китай все ще є головним у світі. З іншого боку, я зараз про інвестиції. Економічна політика Сі для західних компаній стає менш переконливою. А гасло «піднесення Сходу і занепад Западу» воно починає дратувати західні компанії. Пекін, звісно, заспокоює приватний бізнес, але, схоже, це вже не спрацьовує. І все більше західних компаній шукають нові, не китайські ринки збуту, опрацьовуючи сценарії на випадок великої економічної кризи в тому ж Китаї. Що зрозуміло, бо історія нас таки вчить. Нагадаю, до 2008 року теж мало хто очікував, що іпотечна криза у Сполучених Штатах Америки потягне за собою увесь світ у прірву фінансового банкрутства. Ну і зараз я насправді не кажу про повторення 2008-го, нема підстав для цього. Але коли ламається один з двигунів глобальної економіки, це насправді впливає на всіх. Навіть якщо при цьому цифри гріють. Як от, наприклад, у випадку з Україною кажуть, що економіка попри війну відновлюється. Але коли гальмує друга економіка світу, це впливає на всіх і часто дуже несподівано. Ну, наприклад, шовк, чай, порцеляна, навіть декоративні песики. Європейський ринок, він був заповнений китайським крамом. От недаремно ж Сі їздив навесні до Кремля. Освоєння російських територій притаманною Китаю м'якою силою – це насправді суттєва підтримка, власне, китайському бізнесу, який залюбки замістить собою іноземні виробництва, які покидають Росію або вже пішли звідти. А зубожілі росіяни, вони охоче працюватимуть на китайських заводах насправді за мінімальні для піднебесної гроші. І завдяки новій ресурсній базі у Сі Цзіньпіня більше шансів не сваритися із Заходом, ну а нарощувати з ним торгівлю. І заразом не поспішати з вторгненням на Тайвань, який прогнозують станом на сьогодні десь років через 2-3. Ну а Путін до Сі за своїми плюшками так само нещодавно їздив. Насправді, за юанем, який входить у топ-п'ятірку міжнародних валют, що формують міжнародний резервний актив, який створив свого часу Міжнародний валютний фонд. Ось тому Кремль на фоні занепаду рубля постійно і повторює, що потрібно розраховуватися юанями між країнами Африки, Азії і Латинської Америки. Бо насправді Москва чудово розуміє – наполягати на розрахунках в рублях, як це було, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, вже не вийде. Бо тепер умови диктує Піднебесна. І рубль насправді не врятують ані московські шпигуни в ЄС, серед яких голова російського посольства в Євросоюзі, ані збільшений до Євросоюзу імпорт чи то російської нафти, чи вугілля, сталі, чи навіть деревини. Та навіть якщо російський аграрний міністр перебереться жити в Курник, це теж не врятує Кремль. Дмитрий Николаевич, то, що ви з курятника з нами общаєтесь, це здорово, це оживляє. Ну чого курятина так подорожала? М'ясо птиці у нас на початку року виросло більше на 27%. Та ну виросли та й греці з нею. Росіяни ж все одно хорошо живуть, а всілякі там зрадники пащікують через вузький інтелект. Це насправді резюме Гундяєва. Ну, а в мене лише одне питання. Котрий із цих путіних говорив про Курник? Попри чергову заяву Піскова, що в диктатора немає двійників. Диму ж без вогню, ми знаємо, не буває, як то кажуть. За так свита б не спростовувала якісь фейки про двійників і одночасно про стан здоров'я диктатора.
Після чергового повідомлення про його начебто смерть на російських біржах, до речі, почалася паніка. Але їм до цього не звикати, адже Федерація зі своїм рублем у світових економічних перегонах участі вже не бере.